Всім саме величезний привіт. Це друга частина акційних продуктів АТБ. Зараз йдемо в АТБ і подивимось, що ще далі нам приготував АТБ. Значить, тут в АТБ вивішують на своїх магазинах, що вони рахують сама найнижча знижка. Добре, ми зараз зайдемо в магазин і подивимось. Краще подивимось чай. Підготував нам АТБ своя лінія. Чорна карта буде зі знижкою навіть, дивіться, 50%, хто полюбляє цю каву. Зараз буде детальніший огляд. Марійка. Вкусняшки не тільки для дітей, да? Можна і для дорослих. Масло ферма. Тут такі, знаєте, двоякі розходяться в коментарях. Комусь подобається, комусь не подобається. 180 грам. 180 грам, вже не 200 грам. Яловичина люкс, 550 грам палочка. 64,70. Виріб фаршевий. Новомиргородська, 420 грам палочка. 40 гривень. Ну ось за олію олейну я вам всім раджу взяти, тому що дуже добра ціна. 850 грам, 48,90. Фарш глобино, 500 грам, 75. Стегно курчат бройлерів, курчат блогерів, 91 гривня, гомілка, 73 гривні майже, жіноча гігієна, теж підемо подивимось, окремо знімлю, і гелі, це добра, хороша знижка, дивіться, для миття посуду, півлітрові 27, 21 гривня, майже 40% знижки. Так що вмощуйтеся зручніше. Я вже сказав, що це є друга частина. Хто не подивився першу, додивіться відео до кінця. Там буде ссилка, віконечко, да? Буде перша частина, тому можете подивитися першу. А я вам дуже дякую за ваші лайки, підтримку вашу і коментарі. Сьогодні надзвичайно дуже холодно. Не знаю, як у вас, але у нас погода така. Дуже-дуже змінюється. Я сьогодні ще планую ще один магазин взяти. Поїхати і дещо прикупити. Подобається мені цей чай. Так, швиденько подивимось по чаям, що тут у нас цікавеньке. Ось зі знижкою Лойди. Лойди по 36 гривень. Продасться. В пакетах пірамідки. 20 пірамідок, де ти впав. Як тебе поставити? Понаставляють у тих рекламок, спробуй першим. Це вже давним-давно треба забрати ці новинку. Ці вже новинки другий місяць у вас стоять. Так, Lloyd, хто полюбляє зелений зі смаком лимона. 20 пакетів. Ось Пості, теж польський. Так, з чорною смородиною та журавлиною. Так, це звідки? Це тут стояло. Хтось кинув. Це у нас теж Пості польський, 20 пакетів, дуже добра ціна, з мелісою та полуницею, 17,50, бачу, розбирають, а це ще дешевше, ароматизований з ароматою бергамота, це мій улюблений, 16,50, 20 туребок. Добре. Так, дивимось далі. Мудрість природи, не знаю. В коментарях теж, здається, ніхто не писав. 18 трав духмяних. Ось, будь ласка, можете написати, до речі. Хто брав? І знижка непогана. 20 пакетів. Знижка на зелений Ловаре. 24 пакети. Навіть китайський, дрібний з ярликом. Імбирний ранок ще зі знижкою. Незначною, але теж, я знаю, полюбляють. Мої глядачі полюбляють цей імбирний ранок. Є така, що постійно бере Єліна. Вам привіт великий, якщо будете дивитися. Ловаре, байховий цейлонський, дрібний з бергамотом, 38,20. Так, ось цей байховий дрібний з ярликом, 38,20.
24 пакети теж зі знижкою. Ось цей дуже смачний. Я такий брав, тільки в круглому тубусі. Розкіш святкового смаку. Бризги шампанського. 59 гривень. А скільки там грам? 80 грам. І, до речі, ось ці делюкси теж вже... Ой, дивіться, друзі, це ще стара ця... Ще стара... бачите? Якщо ви десь побачите ще 100 грам, це, знаєте, ще стара упаковка, ще старий завіс. Тому що в новому завозі вже по 80 грам. Бачите, упаковка та сама, а всередині... на чай запакований по 80 грам. Це вже останній завіз. Останні завози по 80 грам пакують. Так що зверніть увагу, хто буде брати делюкси, забирайте там, де 100 грам. Там, де 100 грам. Ось, бачите, 80 грам. Вони всі були по 100, а тепер вони всі будуть по 80 грам. Ну, це те, що я казав. Зменшують вагу всюди. Це у нас Динамо, але казали, що не смачний. В коментарях писали багато, що не сподобався. Зараз зі знижкою 25 пакетів. Це у нас цейлонський подрібнений. Так, тут якась новинка, дивіться. Це що? А, отримай більше. Я думаю, що це новинка. Тепер тому, що... плутаюсь я. Бачите, новинка висить, а синя це у нас більше. Що у нас тут більше? 30 пакетів. 30 пакетів. Азерчай. 5 пакетів подарунок. З чебрецем. Ось така штучка. Чорний. Едамс. Чорний, 40 пакетів, теж зі знижкою. Тут у нас іде ось такий Мономах, 45 пакетів у подарунок. Теж його полюбляю. Так, Едамс трошки інакший, англійський класичний, 40 пакетів. Така ж сама ціна. Так, зі знижкою 90 грам, зелений чай Саусеп і азерчай листовий 100 грам. Бачите, 100 грам, це ще добре, що 100 грам. Це з'явився новий Шерлок, чорний з чебрецем та розмарином, 25 пакетів. Ну, в АТБ з'явився. Ці теж зі знижкою. Шерлок цейлонський 64,50 100 грам і в пакетах 37,90. 25 пакетів. Ще новинка. Чай чорний насичений з лимоном. 25 пакетів. Дуже хороша знижка на ось ці чаї від своя лінія. 30%. На всі смаки, ну так, як заявляють нам, 27,90, а були 40 гривень. Економія таки добра. Ось асорті. 25 пакетів. Чай чорний. Чай зелений. Така ж сама ціна, 27,90, теж 25 пакетів. І ось тут заховалися, ось так поставимо, а тут 20 пакетів, суміш чаю в асортименті. Ну, збоку, бачите, тут можна подивитися, який чай. З кожної сторони, на боковій панелі, можна подивитися, які смаки чаю. Як я вже наголошував, дуже хороша знижка, 30% за 70 гривень, непоганий, своя лінія, байховий дрібний, вищий сорт, 100 пакетів.
І є ось такий, такий самий, тільки 25 пакетів, теж зі знижкою 30%. Алокозей, велика упаковка, 180 грамів. І алокозей маленький, з ярликом, скільки тут грам, 25 пакетів, 33 гривні. І батік, це новинка теж, 51 гривня, 40 копійок за 110 грам. Також є мінутка, 43 гривні 100 пакетів, і мінутка 40 пакетів 24 гривні. Трипільське сонце 25 пакетів 25 гривень 70 копійок, і трипільське сонце чорний цейлонський крупнолистовий 39 гривень 40 копійок 70 грам. Заховався, на горі стояв, не побачив. Хто полюбляє з бергамотом? І я полюбляю з бергамотом. 25 пакетів теж, 21 гривня. Швиденько по каві пройдусь, бачу, знижок небагато. Ось МакКофі. Це воно, МакКофі Gold. 70 грам, так, це воно, 51 гривня, дуже хороша ціна, 70 грам. Знижка на величезну каву Якобс Монарх, 280 грамів. Величезна пупа, цілий кілограм. В зернах. І бачу, що порозбирали. Малесенька Монарх. 76, 60 грам. Без кофеїну 90 гривень. 50 копійок. Теж 60 грам. О, це продасться. Зараз хтось її забере. Величезна Якобс. Кілограм цілий. В зернах. Смажена. Це не знаю, що за кава. Бачу, що в зернах пів кілограма. Арабіка. Так, тут у нас така ще є. Теж кава Мелина. Арабіка. Теж зі знижкою. Ну і звичайно ж, чорна карта зі знижкою більше ніж 50%. Хто полюбляє, той звичайно буде купувати. Сорок 4% на велику чорну карту Gold. Тут 250 грам вага. Сто 20 грам чорна карта, розчинна і маленька, 75 грам, 76 гривень. Але це ще не все, я ще хочу в зернах. Де вона стоїть? 162 гривні? Ось вона. 162 гривні, кава в зернах, натуральна, арабіка. Смажена. По каві у нас все. Ходіть, подивимось на соціальні продукти. Тут, якщо я не помиляюсь, ось, дивіться, навіть розбирають, бачите? А дивіться, з виноградних кісточок олія півлітрова і оливкова. Але я не дістану. 167 гривень з виноградних кісточок і 156 гривень оливкова.
Теж пів літри. Добре. Так, по 62 гривні, 850 мл стожар в акції, 51 гривня 70 копійок майола, теж 850 мл, вже вділася в таку гарну упаковку до свята. І а де олейна? Ой, порозбирали дійсно олейну. 49. Розбирають, що взяти теж. Це ці дві пляшечки на мене чекали. Ну і дівки всі порозбирали. Я теж візьму дві. А що? Хороша ціна. Дуже хороша ціна. Так що олейну точно беріть. Бо грибуть капець. Хочу вам сказати, що трішки в ціні піднялось борошно, на розумний вибір було 29 з копійками, 29,80, 31,30. Зато цукор в ціні впав 33. Це те, що я вам казав, що дуже хороша ціна буде на шоколад Millennium, ось цей оранж. Дарк шоколад 34 гривні, потім ось цей брют 32 гривні. Плитки всі йдуть по 100 грам і ще ось тут ось такий от 99% дарк 47 гривень. По 30 гривень лакмі різні. Крім ось цієї новинки, 35. 11 гривень 30 копійок Рошен вафлі. Шоколадні і ванілла. Так, звертайте увагу на ось ці сині рекламки, чи як вони правильно називаються. Дивіться, більший об'єм, хлібці. Плюс 10%. А де вони є? Плюс 10%? Бачу. Додатково тільки в АТБ. Плюс 10%. 20 гривень 60 копійок. Вівсяно-перлові. Так, а це гречані. Теж плюс 10%. Ну і ще є рисові. Так, це у нас вівсяні пластівці, пів кілограма, це теж у нас пластівці вівсяні, дрібнозернові, теж зараз зі знижкою вони йдуть. І такі по 12 гривень. Зараз в акції масло «Ферма». Бутербродне 180 грам, 63%. До речі, пишіть, як вам це масло, хто брав господиньки. І в акції ось це «Ферма» 73%, 180 грам, 50 гривень, 90 копійок. Ну, я вам ще обіцяв показати жіночу гігієну, тому що дуже хороша ціна. І тільки в АТБ 8 плюс 2 штуки. Лібрес зі знижкою. Так, потім ось ці Libres 30 гривень. Велика упаковка Libres 8 плюс 2 штуки, теж 31 гривня. Гривень. Це теж акційні. І оці по 28. Ще якісь мали бути. Ще одні. А, оці. Libres 35. Теж зі знижкою. Майже 40%. 50 штук. Теж жіноча гігієна. І ось такі.
Я вам дуже дякую за ваші коментарі, за ваші лайки. І до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.